До нашої розмови також доєднуємо Віктора Верснера, ізраїльського військового, майора Цахал армії оборони Ізраїлю. Пане Віктор, доброго вечора. Побачили щойно зараз матеріал про залізний купол. І скажіть, Україні якраз саме повітряна, захистити себе з неба, це питання номер один, захистити себе від російських ракет. Наскільки ось можлива система залізного куполу в реаліях України і нашої території, як ви гадаєте? Ну, по-перше, доброго вечора. По-перше, треба добре собі уявляти можливості цієї системи. Одна батарея залізного куполу, ну, в одній батареї є три чи чотири пускової установки, радар, звичайно, і одна батарея може захистити територію в радіусі десь 120 квадратних кілометрів. Лише 120 квадратних кілометрів. Наприклад, територія маленької країни Ізраїль – це десь 8 тисяч квадратних кілометрів на 10 батарей залізного купу. Ізраїлю потрібно щонайменше 15 батарей задля того, щоб захистити стратегічні об'єкти та міста, саме міста країни Ізраїль. Ще 5 батарей наразі знаходяться на той чи іншій стадії розробки чи виробництва. Але вони не є на озброєнні. Є дві батареї, які є на озброєнні армії Сполучених Штатів, і саме вони, саме про них, наскільки я розумію, йде наразі мова. О, чи про якісь там постачання у майбутньому. Саме військово-політичне керівництво не хоче, поки не заявляє, що готові допомагати Україні військовим зброєю, саме надавати протиповітряну оборону. Суспільство, наскільки воно готово впливати на військово-політичне керівництво? І на вашу думку, яка ось цього всього ефективна би елемент був захисту неба в Україні як дослідника ізраїльської системи протиповітряної оборони? Щодо ізраїльського суспільства, переважна більшість підтримує Україну, це не є питанням. Я був неодноразово на митингах в підтримку України і бачив там більш ніж 20 тисяч людей збиралося, коли на таких от митингах протилежної сторони навіть 40 не збиралося. Суспільство намагається тискнути на уряд, і, на жаль, ми не маємо бажаного успіху, але маємо частичний успіх. Уряд допомагає Україні, є гуманітарна допомога, є польовий шпиталь, який був розташований у Львові, якщо я не помиляюсь. Були постачання броньованих швидких і ліків та інших засобів, але це не є достатньо. Так, я не згоден з тим, з паном Ігорем, з тим, що Україна завжди підтримувала Ізраїль. Так, Україна ніколи не голосувала за Ізраїль в ООН, але ніколи не голосувала, одноразово голосувала проти. Окей? Ізраїль завжди голосував за Україну по всім питанням російської агресії з 2014 року, на всіх голосуваннях в ООН. Ізраїль має де-факто спільний кордон з Росією в Сирії, і це впливає на рішення уряду. Я це розумію, я з цим не згоден, власне, але я це розумію. І ми прагнемо тиснути на наш уряд задля того, щоб він робив більш
більш таки важливих кроків в військовій допомозі Україні. Щодо залізного куполу, насправді ця система в змозі знищувати будь-які повітряні цілі на низьких висотах. І вона насправді є найнижчим четвертим уровнем рівнем протиракетної оборони Ізраїлю. Вона в змозі знищувати навіть крилаті ракети, навіть мінометні снаряди, навіть артилерійські на відстані від 4 до 70 кілометрів. Це є правда.